Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. У Тернополі на вулиці Лук'яновича сталася пожежа на складі. Її вже локалізували, загорілися стелажі з розчинниками для фарби. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, площа пожежі приблизно 100 метрів квадратних. Там зараз перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Соломія. Ми зараз на вулиці Лук'яновича 4. Поблизу складських приміщень. Зараз тут працюють рятувальники, також поліцейські, слідчі. Офіційних коментарів нам поки що не дають, але за словами цього складського приміщення знаходиться склади з фарбою. Пожежу о 13 годині локалізували. Зараз ще декілька вогнищ над ними працюють. За словами рятувальників, тут було залучено 4 автоцистерни, також одна драбина, і працюють на місці 30 рятувальників. Репортаж Богдани Сарабун про цю пожежу ви зможете переглянути о 17-й годині, а повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло о 12:15. Травмованих, за словами Сергія Даніліна, не було. 9 варіантів запуску ринку землі має на тепер парламент. Один законопроєкт від уряду, решту запропонували аграрний комітет та окремі депутати. Хто і як, зрештою, зможе купувати право на користування українською землею, у сесійній залі парламентарі обговорюватимуть на початку грудня. Доти дискутуватимуть у комітетах. І яким буде кінцевий законопроєкт, що його отримають на розгляд депутати, нині не береться сказати й профільний міністр Тимофій Мілованов. За і проти ринку землі в Україні збирала Роксолана Бочай. Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне, коли ви востаннє пробували її, цілували, да як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо. Виставити на продажу українську землю. Опозиційний блок різко проти. Про ринок землі політики говорять щонайменше з 2000-го, коли запровадили мораторій на продаж землі. Юлія Тимошенко, до прикладу, коли була прем'єр-міністром, підписала угоду з МВФ, у якій йшлося, зокрема, про те, що Україна запровадить відкритий ринок землі. Зараз же Тимошенко категорично проти. Де тут Україна? Якщо тут вивозять в Україні сировину і будуть продовжувати вивозити, ми будемо з вами і далі сировинним придатком. Я чуть походила. Баба хоч не заспусталася і не телепнула. За політичними заявами на цю тему стежить і Галина Борук із села Білозірка, що на Тернопільщині. Вона має 4 паї. Знаєте, я не готова до такого, щоб продати. Бодай хоч один пай. Я до такого не готова, тому що це земля – це надбання наше, наших батьків, наших дідів. Просто взяти, продати ту землю, яка нас годує і завжди годувала, мені здається, що просто нерозумно. А це Володимир Підвальний, директор агрофірми на Тернопільщині. Він орендує понад 3000 гектарів землі. Я за ринок землі, навіть 100% за ринок землі. Ну, його треба регулювати на рівні держави. Тіньовий ринок вже працює давно. До 2001 року заборони на продаж землі не було. Мораторій депутати продовжували 7 разів. Причини називали одну – неготовність. Крім України, ринку землі не мають іще 7 країн світу, зокрема Білорусь, Північна Корея та Конго. Економіст Тарас Козак вважає, що зняття мораторію підніме економіку України. Вільний обіг землі сільськогосподарського призначення, на який будуть допущені іноземці навіть через українські компанії, призведе до зростання української економіки від 1 до 2% щорічно. Якщо будуть до ринку до землі допущені тільки українські громадяни, то вона і буде коштувати менше. Якщо будуть іноземці, вона буде коштувати спочатку теж мало, але з часом все більше і більше буде зростати. Купувати землю зможуть українці та українські компанії, навіть якщо їх кінцевий бенефіціар – іноземець, але не більше, як 15% сільськогосподарських земель в одній області, а загалом не більше, як 250 тисяч гектарів. Щоб почати відкрито торгувати землею, треба створити відповідні умови, вважає аграрний аналітик Павло Коваль. Одна з основних проблем – чорний ринок землі, який існує зараз. Відпрацювати законодавство, привести в порядок Держгеокадастр земель. Поки ми не інвентаризуємо, не присвоїмо кадастрові номера, як може бути ринок на товар, який знаходиться в тіні? Ми ж говоримо про те, що повинні бути відкриті онлайн-аукціони. Не може вийти ринок в тіні, це буде не ринок. Це буде такий дерибан для когось із обраних. Або хто встигне, або хто вже запланований.
Аграрний аналітик пропонує спочатку запровадити відкритий ринок землі тільки для українців, а вже потім, коли процес унормується, допускати туди іноземців. Не менш важливо, на його думку, щоб вартість землі була ринковою, тобто щоб рілля в Україні не була недооціненою. Є досвід наших найближчих сусідів. Прибалтійські країни, Польща, Угорщина, Румунія, Чехія, Словаччина і інші країни Центральної Східної Європи, які пройшли саме цей шлях. Польща допустила іноземців через 12 років до купівлі землі. Угорщина продовжила 10, потім ще продовжила. І так далі. Але є і інші випадки. Наприклад, Литва дозволила купувати іноземцям, і сьогодні нам передають привіт і говорять, не зробіть тих помилок, що ми допустили. Купувати і продавати землю можуть дозволити вже наступної осені, сказав міністр економіки Тимофій Милованов. Доти парламент має ухвалити низку законів, а уряд – створити умови для відкриття ринку. Гроші за продану землю мають залишитися в місцевих бюджетах. Роксолана Бичаєва, В'ячеслав Машковський та Ірина Артюх. Новини на Суспільному. Сьогодні тривають завершальні роботи капітального ремонту на вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі. Біля пішохідного фонтану «Ромашка» робочі підрядної організації вкладають газон на клумбах та асфальтують парковку площею 60 метрів квадратних. Процес іменно зараз проходить. Процес саме утрамбовування, щоб було щільний асфальт. В межах 60 квадратів тут. Годинку-другу він застигне і вже можна ним користуватися в повній мірі. Ми тут четверо, так, іменно по вкладанні бруківки і асфальту. Загальна вартість капітального ремонту вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – з державного бюджету. 1 мільйон 600 тисяч – із міського, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Друзовський. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. За словами Андрія Друздовського, тоді з міського бюджету на цей проєкт виділили 5 мільйонів гривень. 39-річна пасажирка автомобіля Audi A6 з Рівного перебуває в реанімаційному відділенні Кременецької районної лікарні. Вона травмувалася внаслідок аварії в селі Великий Кунинець Березького району вчора о 19:46. Там зіткнулися три автомобілі – Audi A6 та дві вантажівки DAF. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 33-річний водій легкового автомобіля порушив правила дорожнього руху та здійснив обгін, застряг між двома вантажівками марки DAF. В результаті такого маневру іномарка перекинулась на бік. Футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» сьогодні зіграє домашній матч з командою з Чернівців «Університет». Про це розповів головний тренер педуніверситету Василь Івагеш. За його словами, це перша домашня гра 19-го чемпіонату України серед закладів вищої освіти. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також долучайтеся до нашої Facebook-сторінки UA Тернопіль і заходьте на наш сайт. До зустрічі!